сьогодні в Хмельницькому затримано 32-річну жінку, яка намагалася продати своїх двох малолітніх дітей, а саме хлопчиків 2 та 6 років, заняття жебрацтвом. Заказаним фактом порушено кримінальне провадження, а саме за частиною 3 статті 149 Кримінального кодексу України, де передбачено позбавлення волі від 8 до 12 років. На даний час жінка затримана і готується клопотання про обрання запобіжного заходу, взяття під варту.